перед матчем, зараз ми побачимо, перед матчем статистика була одна, а матч її трішки змінив. Давайте зараз з вами подивимося, що я підрахувала. Насправді, до цього протистояння найкращими бомбардирами у зустрічах між Динамо та Шахтарем були Андрій Шевченко у складі Динамо, який забив 6 голів, і Жацин у складі Шахтаря. Після цього протистояння цю статистику доповнив Алекс Тейшера. Він забив 5 голів у цих протистояннях. Ну і так само став одним з тих футболістів, які оформили дубль. Ну що, інтрига українського чемпіонату жива, правильно?